триває 27-й букфорум. Вперше книжковий фестиваль відбувається в онлайн-форматі. На офіційній сторінці можна безкоштовно приєднатися до кожної події. Цьогоріч буде більше 300 авторів із 5 континентів. Почесна гостя – американська письменниця та музикантка Патті Сміт. Із традиційних цікавинок – ніч поезії та музики нон-стоп 19 вересня. Прем'єра балету «Створення світу». У Львівській опері у неділю глядач вперше побачить капітальне поновлення цієї вистави. Вона була у репертуарі театру ще із 70-х років. Тоді сюжет виникнення землі і перших людей розгортався у декораціях художника Євгена Лисика. Нині поновлюють цей балет в оригінальній сценографії митця. До 90-річчя від дня народження цього видатного художника. Доробок Лисика нараховує більше 100 полотен, а ці полотна мають 18 метрів висоти, 14-15 метрів ширини – це великі квадратні кілометри розписаного вручну полотна. Концерт «Просто неба», спортивні змагання, майстер-класи для дітей та дорослих, а ще фуд-зона здорового харчування. Якщо вам захотілося таких розваг, то вас чекає «Балатон-фест». Такий фестиваль добросусідства відбуватиметься упродовж суботнього дня у Замарстинівському парку та на стадіоні на Лінкольна. Родзинка цьогорічного фестивалю – це є наш квест районом, так і називається «Балатон Фест Квест». І учасники мають пройти 10 локацій по району. Це є такі культові місця, які мають знати кожен. Атмосферна вистава у закинутому костелі села Демня. Таку подію влаштовує перший театр і проект «Під зорею Пінзеля». 19 вересня у сторічному храмі Матері Божої актори зіграють виставу «Пентекост». Дія п'єси відбувається саме у забутій церкві і піднімає болючі питання самоідентичності, війни, культурної спадщини. Дійством привертатимуть увагу до порятунку цієї та інших пам'яток України. Кіно під живий оркестр. Таке музичне дійство готують у центрі Довженка у суботу. На екрані глядачі побачать фрагменти кращих кіноробіт Олександра Довженка під супровід оркестру Львівської філармонії. Зазвучать яскраві твори українських композиторів. Концерт «Просто неба» у суботу вранці. Беріть коцик та каву і приходьте у парк культури на прокидання з класикою. Цього тижня для вас гратиме оркестр Національного театру імені Марії Заньковецької. Співатимуть заньківчани і їхні друзі. 11 вистав з різних країн світу, публічні дискусії та онлайн-курс для режисерів. Така програма Міжнародного фестивалю інклюзивного театру «Шлях». Усі події знайдете онлайн щодня до 27 вересня. Різні техніки та жанри покажуть колективи з Німеччини, Іспанії, Великобританії, а також Південної Африки. We'll be right back.